Про першу невідкладну психологічну допомогу жителям волинських громад будемо говорити сьогодні у програмі «Актуально». Мене звати Наталка Коваль. Вітаю вас. Разом зі мною на скайп-зв'язку Марія Богуслав, директорка громадської організації «Асоціація інноваційної та цифрової освіти». Вітаю вас. Вітаю. Добрий день. Власне, перше, що хочу запитати, як і вже проанонсувала, про так звану першу медичну допомогу, всім нам відомо, про першу психологічну допомогу і чому зараз про неї так активно говорять, чому вона настільки нині потрібна? Так, дійсно потрібно, тому що зараз, за даними Міністерства охорони здоров'я, вже 15 мільйонів українців потребують психологічної допомоги, і навіть 4 мільйони з них навіть медикаментозно. Тому що вгамування стресу є передумовою для нормального життя і для нормального функціонування і роботи, і спілкування з дітьми, і з родинами. Тобто все, що ми робимо зараз в житті, воно проходить через наш психологічний стан, і якщо людина буде в більш-менш доброму психологічному стані, не дивлячись на всі ті події, які відбуваються в нашій країні, і жахливу війну, якщо людина зможе вгамувати свій стан, вона зможе рухатися тверезо, як кажуть, мислити, і допомагати, і будувати, робити все для подальшої перемоги. Для цього ми запустили цілий проєкт за підтримки проєкту USAID Governo. Ми запустили проєкт з психологічної допомоги в громадах, психологічної допомоги та емоційної підтримки, він так називається, тому що це трошки різні речі. І в 10 громадах Волинської області ми будемо і вже проводимо ці активності. Ми навчаємо шкільних психологів і вчителів. Ми навчаємо соціальних працівників і всіх психологів в громаді. Ми навчаємо навіть державних службовців, які займаються тим будуванням системи психологічної допомоги в громаді. Ми навчаємо правильним підходам і наданням психологічної допомоги жителям громади. А ще навіть зараз ми вирішили ще один курс додати саме для людей, які можуть собі допомогти самі. Тобто це буде ще курс, направлений на жителів громади. У мене одразу виникло дуже багато питань. Перше, це знаю все-таки, що три області в Україні беруть участь в цьому проєкті. Це Львівська, Волинська і Полтавська. Яким чином обирали ті області і, власне, ті 10 громад, які на Волині все-таки увійшли у проєкт, чому саме вони? Значить, чому ці 25 громад в цих областях? Це не наш вибір, це партнерські громади, в яких працює проєкт USAID Governo, і вони, цей проєкт фінансується з кошти громад, скажімо так, американських платників податків. Так, і ці громади нам були надані для роботи в них. Вони були обрані як партнерські громади проєкту USAID Governo. Ті 10 громад на Волині. Ви вже кажете, що активна співпраця розпочалася. Про що саме йдеться, розкажіть детальніше. В кожній громаді у нас обраний старший психолог, якому ми навчаємо, і який, в принципі, перетвориться на такого супервізора. Ну, це такий термін, який означає людину, яка надає таку кваліфіковану підтримку іншим психологам. Тобто ми будуємо цілу систему психологічної підтримки в громадах. Тобто ми навчаємо людей, які надають безпосередню допомогу психологічну і таку першу психосоціальну навіть допомогу, навіть не психологічну, а більш ширшу психосоціальну допомогу. Далі ми навчаємо і супроводжуємо старших психологів, які будуть навіть після закінчення проєкту спілкуватися з тими, кого ми навчили. А також ще ми будемо зараз навчати і самих людей допомагати собі, що теж є дуже важливим.
нас 10 громад, я можу їх назвати. Це Боратинська, Володимир-Волинська, Вишнівська, Ківерцівська, Любешівська, Локачинська, Рожищенська, Шацька, Горохівська і Зимнівська. Ці 10 громад в Волинській області ми залучаємо до проєкту. Але оскільки онлайн-курси, які в рамках проєкту створені, направлені на шкільних психологів, шкільних педагогів, на соціальних працівників, на державних службовців, оскільки ці курси є в відкритому доступі, вони знаходяться на сайті Громада Академі, Академія Громад. Це наш сайт для безкоштовного навчання жителів громад різним корисним навичкам. Оскільки ці курси знаходяться в відкритому доступі, то в принципі ми не обмежуємо і інші громади теж навчатися, брати участь і, скажімо так, отримувати корисні і якісні інструменти для психосоціальної допомоги в своїх громадах. Якщо, наприклад, виберемо одну громаду, нехай це буде там місто Володимир і ця громада, то скільки уже психологів, скільки людей бере участь у навчанні в якійсь окремій громаді? Від чого це залежить? Ну, це залежить безпосередньо від бажання адміністрації громади, від інформаційного донесення, поширення інформації. От дякуємо вам, наприклад, за те, що ви допомагаєте поширювати цю інформацію. Це залежить від бажання самих людей вчитися і отримувати нові знання. І, ну, тобто всі можливості, які ми зробили дуже якісні курси. Все, що ми мали, ми готові віддати людям, аби ж вони тільки навчалися і допомагали потім утримувати цей психологічний фон, правильний психологічний стан людей в громадах. Головне – це бажання людей навчатися і далі допомагати жителям громади. Тобто навіть голова громади, грубо кажучи, ви говорили про Володимир, Ігор Пальонка, може взяти участь і навчитися в цих курсах, і потім сам надавати психологічну підтримку вже десь там, коли до нього приходять люди. Правильно я розумію? Так, але у нас якраз для адміністрації є окремий курс, де ми навчаємо саме побудові правильної системи психологічної підтримки в громаді. Яким чином відбирати психологів, як їх навчати, де ці послуги мають бути надані, як це все контролювати. Тобто це ціла наука, як правильно в громаді ці послуги впровадити, і щоб вони були ефективні і, скажімо так, на користь жителів. Тому для таких людей, як голова громади, в нас є навіть окремі курси. Якщо говорити про школи, садочки дитячі, то, наскільки я розумію, це напряму до них приходить та чи та дитина, чи батьки і спілкуються? Чи це от між іншим у спілкуванні надається ця психологічна підтримка? Так, є два види, дуже важливо сказати, є ще є два види психологічної допомоги. Ну, скажімо так, перша – це базова психологічна допомога, або перша психологічна допомога. Це та, яка може бути надана навіть, ну, психологом без психологічної освіти. Ми навчаємо саме якраз людей, які не обов'язково навіть мають психологічну освіту. Їхнє завдання – зняти перші, ну, скажімо так, перші ознаки стресу, зрозуміти, чи є у людини стрес, наскільки він глибокий. І далі, для, наприклад, важких випадків, вони такі, на жаль, випадки теж є, а у нас є ціла система перенаправлення людей, знову ж таки, абсолютно все безкоштовно, до фахових психологів міжнародного проєкту, які вже будуть лікувати, скажімо так, цю травму. Але головне завдання – це зрозуміти, чи людина в стресі, чи вона потребує допомоги кваліфікованої, чи вона, можливо, ці проблеми може вирішити за допомогою себе, свого оточення, бо дуже багато проблем просто можна вирішити у спілкуванні з рідними і з оточеннями, наприклад, на роботі. Цьому навчаємо, і от ви кажете, наприклад, як це відбувається в школі. Так, дуже просто, ми навчаємо шкільних психологів або вчителів, щоб вони могли навіть в кожний день в своєму уроку, які вони проводять для дітей,
могли розрізнити, чи є у дитини важкі ознаки стресу, і як їй можна завадити от буквально в перші там хвилини, години, можливо, її там треба не змушувати щось там зубрити і або відповідати, можливо, дитині потрібно заспокоїтися там, і треба не чіпати там найближчі декілька днів. Ну, тобто такі речі дуже прості, дуже практичні, ми даємо в наших курсах. Цей курс для шкільних, скажімо так, для освітян. Є ще курс для соціальних працівників, наприклад. Це може бути людина, яка працює в центрі надання адміністративних послуг. До неї прийшов, ну, наприклад, літній чоловік з якимись проблемами, зовсім не психологічними, але людина через його поведінку може з'ясувати, ну, цей соціальний працівник може з'ясувати, чи є у літнього чоловіка стрес, можливо, йому треба заспокоїтися, там, надати якусь першу, скажімо так, домедичну, психологічну допомогу. У цьому ми навчаємо, дуже простим речам. Скільки часу тривають ті курси? У нас курси в мультимедійному форматі, вони не прив'язані до часу, кожна людина може їх проходити в своєму власному темпі. Зараз у нас є три курси для освітян, для соцпрацівників і для державних службовців. А також ми ще будемо робити курс для жителів громад, для звичайних жителів, щоб самому собі допомогти. Кожний курс – це 10 уроків. Уроки – це такий дуже цікавий формат у вигляді тесту з інтерактивними персонажами. Одного, ну, і кожної людини самонавчання займає різні проміжки часу. Одного там за 20-30 хвилин можна пройти цей урок, а хтось буде над ним сидіти годину. Але приблизно десь 10 уроків – це, ну, нехай буде 10 годин. Тобто це не так багато, але вже інструментарій буде наданий, і людина вже зможе якусь певну вже допомогу надавати. І далі, якщо захоче, у нас є додаткові матеріали, і кожна людина може вже знайти більш детальні, поглиблені відповіді на питання і розвиватися в цьому напрямку. Це більше про спілкування та взаємопідтримку. Знаєте, не буде такого папірця в кінці, тобі не дадуть, що ти пройшов такий-то курс і можеш надавати ту допомогу. Правильно я розумію? Звичайно, у нас сертифікат є в кінці, але він не рахується, як, знаєте, сертифікат психолога, тобто він не прирівнюється к сертифікату психолога або диплому про психологічну освіту. Це як підвищення кваліфікації, стандартна практика. Якщо людина хоче працювати потім в цьому напрямку, вона його може дійсно цей сертифікат надати. Особливо важливо для вчителів, для державних службовців в плані підвищення кваліфікації, ці сертифікати теж будуть рахуватися, і для багатьох це має значення, особливо якщо мова йде про державну роботу. Якщо говорити, в принципі, про психологічну підтримку, можливо, ви скажете кілька ознак того, що от дійсно людині потрібно з кимось поговорити, поспілкуватися, і що їй потрібна та допомога психолога? Так, звичайно, кейси у кожного різні, але, ну, якщо людини трясуться руки, якщо вона запинається, якщо вона навколо неї бігають маленькі діти, а їй треба вирішити там, ну, в якомусь центрі свої питання, там, наприклад, документаційні, то потрібно спершу, і вона нервує через цих дітей, тому що вони там плачуть, наприклад, або щось від неї потребують, потрібно людину заспокоїти, дати випити водички, там присадити її на більш, наприклад, в більш якесь зручне місце, зайняти дітей, які відволікають цю мати. Зазвичай, ви знаєте, ну, як кажуть наші психологи, що більшість проблем, ну, там 80% проблем психологічних, їх можна вирішити саме оточенням, саме спілкуванням, правильними підходами, і людина сама себе лікує. Наша психіка дуже сильна, і немає таких проблем, яких не можна здолати. Ну, звичайно, є дуже важкі травми, але більшість проблем – це просто такі, ну, легкі стреси. Якщо його зразу не зняти, то він, звичайно, згодом може перетворитися на важкі проблеми. Але більшість проблем якраз і виліковується цим правильним оточенням. Тому і називається психосоціальна підтримка, тому що соціальне оточення, воно дуже впливає на
на вирішення цих завдань. Чи може людина, яка от відчуває все-таки, що їй потрібна якась психологічна підтримка, що їй потрібно просто поспілкуватися з кимось, прийти в якесь конкретно визначене місце, можливо, це буде офіс чи якийсь кабінет, до психолога, який там буде на місці, і з ним поговорити? Так, у кожній громаді своя, скажімо так, система надання психологічної підтримки. У нас створені чати в кожній громаді, і в тому числі в громадах Волинської області. Вони так і називаються «Психологічна підтримка» там такої-то громади. Можна в цей чат, це чати в Телеграмі, можна в цей чат додатися. Там є психологи, які вже пройшли курси. Є наш старший психолог, який слідкує за, скажімо так, за виконанням всіх завдань і правильності надання послуг. І є люди просто, які, наприклад, опинилися в такій же самій ситуації, можуть поділитися своїми там проблемами. І там вже можна задати питання, і людина вже тоді може, ну, скажімо так, психолог може взяти цю людину, з нею перейти потім в особисте спілкування і допомогти. Також ми зараз створюємо поліграфічну продукцію, це будуть плакати, листівки, ми їх передаємо в громади, і я сподіваюся, що люди теж їх можуть побачити потім в громадських місцях, де їх буде розвішено, для того, щоб по QR-коду знову ж таки перейти на ці чати підтримки. А потім, наскільки я розумію, навіть можна зорганізувати якийсь клуб, зустрічі, вечірки, якісь обговорення, такі вже більш в тісному колі, не онлайн, а офлайн. І записатися, ви кажете, можна все-таки от навіть за QR-кодом перейшовши, правильно? Тобто абсолютно онлайн. Да, у нас більшість зараз заходів онлайн, ну, через, по-перше, і ситуацію в країні. Ми хочемо менше, скажімо так, давати можливості людям приводів збиратися, і щоб не не підлягати ризику. Але це все в кожній громаді відбувається по-своєму. В кожній громаді є старший психолог, і якщо він бачить потребу або коло людей, яким потрібна допомога і, наприклад, їхні психологічні, ну, завдання чи проблеми є більш-менш однаковими, так, звичайно, він може запропонувати їм зібратися. Це може бути навіть на рівні школи, наприклад, там психолог шкільний може запропонувати батькам дітей, які відчувають стрес, зібратися, переговорити. Не у вигляді сурової наради, а саме, от, як ви правильно сказали, таке коло підтримки, бо більшість людей просто через ці коло підтримки і отримує необхідну інформацію, бачить, що вони не одні в цій проблемі, бачить, що є ще люди, і у кожної людини можуть бути навіть свої шляхи вирішення, і це потрібно обговорювати, і ми будемо цьому сприяти, і, власне, і надаємо нашим старшим психологам в кожній громаді такі інструментарії, щоб вони могли потім це все застосовувати. Ще хочу запитати, ви раніше зазначили про те, що якщо людині потрібна більш глибша допомога, то тоді її будуть перенаправляти до більш кваліфікованих спеціалістів, які вже не обов'язково навіть в тій громаді працюють. Як це відбувається? Так. Чи можна, наприклад, одразу якийсь такий запит подати, що от я би хотів поспілкуватися з таким-то, можливо, вузькопрофільним спеціалістом, бо мене це турбує? Так, дійсно, всі ці запити, вони йдуть через ці телеграм-чати. Тому я вас дуже вам раджу написати, знайти в телеграмі психологічна підтримка, знайти в цей чат своєї громади і там давати цей запит. Більшість людей просто, ну, вони розуміють, що їм потрібен психолог, але інколи їхні запити можна вирішити, скажімо так, локально, так, з просто звичайним психологом, який навіть наші курси пройшов, тобто це не дуже велика травма, яка там потребує психологічного підходу, тривалого лікування, такого психологічного тривалої підтримки. Тому все
потрібно писати в чат, або у нас є просто імейл на сайті Академії громад, можна написати в запит через контактну форму. Вони всі ці запити до нас приходять, і наші вже психологи розподіляють, це така громада, значить їм сюди, ось вам контакт психолога старшого в вашій громаді, і далі вже цей психолог скеровує його на таку просту підтримку, або вже на тривалу допомогу, якщо це мова йде про глибокі такі психологічні травми. Ну і знову ж таки, звернутися за допомогою може будь-який член громади, чи то школяр, так, чи пенсіонер, чи той, хто нещодавно туди переїхав жити. Так, абсолютно. У нас направлено якраз на всі категорії і не тільки на внутрішньо переміщених осіб, щоб люди теж не думали. Ми якраз хочемо допомогти всім, бо немає, можливо, жодної людини зараз в Україні, яка не відчуває стрес. Будь-то переміщена особа, будь-то житель громади, ми всім бажаємо допомогти. Вся допомога, звичайно, безкоштовна. І наше завдання проєкту буквально за декілька місяців побудувати таку систему, яка не закінчиться після закінчення проєкту, а буде працювати потім роками. Тобто ми вибудовуємо правильну таку ієрархічну структуру, де є психологи, де є старший психолог, вони всі будуть навчені, як правильно навіть між собою ділитися потім інформацією. І оці кола підтримки, вони також плануються і вже існують в цій громаді. Психологам теж їм дуже важливо потім з іншими психологами обговорювати ці питання, бо у кожного психолога, скажімо так, є різні люди з різними проблемами, і інколи не вистачає у психолога знань, як допомогти, тому йому потрібно обговорити з іншими психологами, як вони вирішували ці проблеми. І ми це теж врахували, і у нас плануються такі спільні супервізії, де вони зараз вже обговорюють ці питання, і повірте, там дуже багато питань, не тільки щодо там переміщених осіб, а саме просто звичайного життя громади, але з психологічної точки зору. І якщо нас, наприклад, будуть дивитися адміністрації, керівники інших громад і захочуть в себе таке впровадити, ви кажете, що курси є у відкритому доступі, їх можете знайти. Де знайти, як дізнатися і як, можливо, теж доєднатися до цього проєкту? На сайті Академія громад розміщені ці курси, там їх не складно знайти, вони всі на головній сторінці розміщені. І для адміністрації громад ми дуже радимо теж проходити курс з психологічної допомоги, саме з побудови сервісів. Тобто ми не будемо навчати адміністрацію громад, як безпосередньо надавати послуги, але ми розкажемо про важливість цього, як це побудовано в інших, в інших країнах. Ми розкажемо, як правильно це має бути побудовано в вашій громаді. Ці курси, вони є онлайн, вони не прив'язані до часу, навіть через декілька місяців, за півроку можна їх пройти будь-який час, і всі жителі, всі адміністрації зі всіх громад Волинської області можуть взяти в цьому участь абсолютно безкоштовно. Сайт Академія громад, громада.академі. Громада через H, громада.academy. Дуже легко цей сайт знайти в інтернеті, на ньому розміщені всі курси. Дуже дякуємо вам за те, що розповіли про проєкт. Думаю, що це буде корисно як і людям, які мешкають в громадах, там, можливо, і тим людям, які от би хотіли і в себе десь такий проєкт запровадити, але ще не встигли. Дуже дякую вам, що знайшли час і доєдналися сьогодні до нашої розмови. Дякую вам, наші телеглядачі, що були разом з нами по той бік екрану. Хочу нагадати вам, що спілкувалася із Марією Богуслав, директоркою громадської організації Асоціація інноваційної та цифрової освіти. Мене звати Наталка Коваль, це програма «Актуально». Побачимось!